Кожен плекає своє щастя сам. Я в свої 46 років розумію, що нейтральним бути точно не можна. Тому що по факту 8 місяців війни виходить така ситуація, що є два паралельні світи. В одному йде війна, а в другому вона не йде. Чому на території одної країни. В одному гинуть люди, а другі собі абсолютно не поміняли спосіб свого життя. Ходять собі по салонах краси, ходять собі по дорогих ресторанах, ведуть світські розмови, тратять гроші і абсолютно не переживають ні матеріально, ні духовно за те, що робиться в нашій країні. Вона не може бути на якійсь певній частині території. Вона якщо заходить, то вона заходить. Тут є біда для всіх. І тому, ну, як на мене, нейтральним бути не можна. То є біда нашого народу, що ми терпіли. Ну, простий приклад, я його зараз привожу всім. В кінотеатр приходиш, обов'язково буде сидіти якийсь мурло, в якого задзвонить телефон. Він підніме той телефон і буде пів сеанса бубніти в телефон, а ще гірше він буде світити половині залу тим телефоном в очі. І мало коли, статистика жахлива, мало хто здобудеться на сміливість звернути йому на то увагу. Коли я то зробив декілька разів, до мене потім люди в коридорі підходять і кажуть: «Боже, який ви молодець, ви звернули йому увагу». Я кажу: «А ви що, як телята сиділи?»